Помені розгорнута серйозна, потужна дискримінаційна кампанія. Відносно цього питання я розпочав власне розслідування, хоча до початку розслідування мені вже зрозуміло, хто може бути замовником. Так звані олігархічні кола, які пов'язані з Російською Федерацією. З тієї компанії, якщо її оцінити, вона розгорнута не тільки на теренах України, а в Європі і навіть в Сполучених Штатах Америки. На сьогоднішній день, я вважаю, що вже витрачено близько 10 мільйонів американських доларів. Яку ціль вони переслідують? Я їх бачу дві в першу чергу. Перша – це один із елементів дестабілізації політичної ситуації в країні. Відставка прозахідного уряду. Після цього дострокові вибори, тому що після цього я не бачу можливості збереження коаліції. Після цього реванш проросійських антиукраїнських сил. Це одна складова частина. Інша складова частина – економічна. Я досить давно працюю головою Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Я не завжди приємні рішення приймав або приймав участь в прийнятті таких рішень. До них можу віднести наступні. Ще за часів Януковича – це неможливість приватизації газотранспортної мережі на користь Росії. В цьому році, наприклад, ми прийняли один із самих сучасних законів про газовий ринок, і в ньому теж є досить неприємні речі для облгазів, де вони змушені будуть платити за мережі з цього року. До них відноситься самими великими облгазами володіє, зокрема, пан Фірташ.